Безбар'єрність, доступність – ці два поняття вже тривалий час пов'язують з людьми з обмеженими можливостями. Говориться про це багато. На жаль, робиться для їхнього комфортного перебування на вулицях міста мало. У Миколаєві 23 тисячі людей з інвалідністю. Понад 700 людей, які пересуваються на візках. Наскільки доступним є Миколаїв для них? На всі ці недоліки звернули увагу і організатори акції «Миколаїв за безбар'єрність», що відбулась влітку минулого року. Бажаючих долучитись до акції збирали протягом тижня через соцмережі, громадські організації. На заклик відгукнулись люди з інвалідністю, батьки дітей з інвалідністю. Для людей, які сидять в колясках, дуже важливо передвіження по місту і участь в соціальній сфері. Якщо вони будуть мати цю можливість, вони зможуть самостійно вибрати те місце, куди вони хочуть піти. І так має бути. Щоб не тільки розповісти, а дати себе відчути людиною на інвалідному візку, учасники акції привезли кілька візочків і посадили в них міського голову та його заступників. Враження від такої спроби у міського голови тільки негативні. Враження в мене не дуже позитивні, як від самого знаходження в цьому візку, так і від проведення в цьому візку часу по місту. Ну, тобто, насправді, інфраструктура міста не зроблена таким чином, щоб люди у візках могли переміщуватися в комфорті. Тоді міський голова пообіцяв зробити все можливе, аби Миколаїв став доступним для всіх його мешканців. Минуло трохи більше, ніж півроку. Чи є зміни? Наскільки міська влада виконала свої обіцянки? Був проведений моніторинг всіх об'єктів по вулиці Соборної на доступність їх для людей з інвалідністю. Заповнені були анкети з занесенням всіх даних, тобто де які недостатки, і прописані рекомендації на всі об'єкти, тобто що їм треба зробити, щоб устранити ці недостатки, щоб об'єкт став доступним. Направлені письма були написані на всі об'єкти, на хазяїв їх. І ми чекали результату. Ну, к сожалению, звісно, тут результат дуже маленький, тільки два об'єкти нас услышали. До речі, саме дотримання будівельних норм стало чомусь каменем спотикання. Підприємці, або виконати умову, що пандус є обов'язковим, будують їх аби як. Люди з інвалідністю, проїхавшись містом, зафіксували всі недоліки. Вислів «і сміх, і гріх» дуже добре підходить до таких споруд. Хоча потрібно просто почитати і виконати умови будування пандусів, викладені зрозумілою мовою. Дотримання цих норм не тільки робить пересування зручним, а й безпечним. На жаль, підприємці не так швидко ліквідують недоліки. Що й казати, якщо є проблеми з доступністю навіть у лікарнях. Доступність – це не тільки заїзд в само здання. Тобто, повинен бути доступний санузел, якась кімната для осмотру, так як багато лікарі і прохождення обслідування, то ж саме УЗІ, рентген, во многих поліклініках і лікарнях знаходяться на етажах. Тобто, ми туди все одно попасть не можемо. І ось цей питання зараз ми піднімаємо вже неоднократно, зараз вищуються пути, як це можна вирішити. Інша проблема – транспортна. На все місто лише 9 так званих низькополих тролейбусів. Це аж ніяк не забезпечує потреби Миколаєва. Крім того, часто самі водії відмовляються допомагати людям з інвалідністю, не опускають пандус. На сьогодні проведено роботу з водіями і скарг поки не надходило. Проте, поки не ухвалено відповідну міську програму, самі люди з інвалідністю шукають вихід і пропонують варіанти міській владі. Як варіант, звісно, ми вже в течение года продвигаем вопрос организации службы инвотакси у нас в городе, потому что все равно общественный транспорт в зимнее время, до него добраться тоже надо. И не все могут выехать со двора, потому что сами знаете, как у нас снег чистится на центральных дорогах. В этом году, конечно, слава богу, расчистили, но во дворах не всегда хорошо, что можно на коляске проехать. То есть поэтому мы пытаемся объяснить ситуацию, что целесообразно создать службу инвотакси. Это будет машина, оборудованная специально для перевозки инвалидов. От і виявляється, що вихід у місто для людини з інвалідністю – це справді проблема. Тому у цьому році в планах не тільки продовжити, розпочати. На даний момент те, що вже конкретно підготовлено к реалізації, це в програмі соціальної захисту інвалідів міської нашої, департамент соцзахисту прописав закупка одного автомобіля, транспортного средства, оборудованого для людей з інвалідністю. Тобто буде не дві тепер машини у нас, які зможуть їздити по місту, а ще третя, коли средства виділяться з бюджету, тобто буде закуплено. Ну, по крайній мірі, вже якщо в програмі записано, то реалізація рано чи пізно наступить. Це вже перший етап ми пройшли.
Второе, также само запланировано уже по документам, там решаются вопросы открытия службы сопровождения для людей с проблемами зрения, потому что этот вопрос очень актуален, и он очень тяжело у нас в этом году решался. Наприкінці минулого року Кабінет міністрів України затвердив план заходів щодо виконання рекомендацій Комітету ООН з прав осіб з інвалідністю на період до 2020 року. Ним фактично зобов'язано владу на місцях створити всі умови для комфортного проживання людей з інвалідністю. Мы просто хотим в дружеской обстановке объяснить людям, что мы нормальные, мы адекватные люди, мы хотим чувствовать себя полноценно в нашем городе и защищенными в нашем городе, чтобы город не был настроен против нас, чтобы мы выходили и радовались жизни, и жили нормально, получали образование, работали, приносили таким образом даже доходы в бюджет, налоги будем платить, а не из-за того, что нет доступности, все думают, что мы как потребители только, получается, мы хотим, дайте, мы хотим... Просим, дайте для того, чтобы мы могли потом сами что-то отдать, частичку себя.